Політика.ua на каналі Рада вітає. Будемо говорити про судову реформу та гучні судові справи. Це питання обговорюємо разом із правозахисником Станіславом Батриновим. Пане Станіславе, я вітаю вас у нашій студії. Ну і стосовно гучних судових справ, справа Януковича, яка вже сьогодні перебуває у суді, про яку наголошував з парламентської трибуни генеральний прокурор Юрій Луценко. От, власне, які перспективи розгляду цієї справи, адже 29 травня відбулося чергове засідання у суді з цієї справи, ну і перенесено її розгляд на 16 червня. Дякую. Ви знаєте, Генеральна прокуратура України сьогодні обрала з тих справ, які ми знаємо відносно Януковича, напевно, ту, яка не потребує найбільших зусиль для доказування. Тому що справа про державну зраду полягає в тому, що Янукович, перебуваючи на території Російської Федерації, вчинив заклики до дій іншої держави, до Російської Федерації, які зашкоджують суверенітету України. Ну, фактично, як сприймаються в Україні, фактично закликав ввести війська. І це є очевидні ознаки складу злочину «Державна зрада». Відповідальність за цей злочин від 10 до 15 років позбавлення волі. Однак, поряд з тим, що, в принципі, є докази цих всіх дій з боку колишнього екс-президента України, є міжнародні норми, які також трактують от такі політичні процеси, в принципі, як ознаки державної зради. Хоча ми говоримо про те, що кожна така велика справа, вона в своєму розумінні є безпрецедентною. Кожна. Не можна порівнювати прецеденти переслідування інших президентів в інших країнах. Однак при цьому спостерігаються, на жаль, і негативи, які походять із кабінету Генеральної прокуратури України. Що маєте на увазі? Справа в тому, що такі справи потребують тихої, практичної, планомірної роботи з боку професійного працівника прокуратури. На жаль, в Україні справа Януковича перетворилася на певний спектакль. І не можна сказати, що це було пов'язано із тим, як суспільство, які в суспільство очікування. Ні, тому що насправді, якщо професійна прокуратура, її завдання одне – збирати докази, готувати обвинувальні акти, захищати правову позицію в суді. В нас, на жаль, ми чуємо як з боку Генерального прокурора України, так і з боку ряду міністрів, інших посадових осіб, постійні якісь політичні заяви відносно Януковича, відносно його команди, відносно вже начебто вкрадених активів і так далі. І це продовжується з 2014 року. І пане цьому Станіслав, аплодує, а може, сторона захисту. Власне, поясниться це тим, що ніколи Україна не переживала таких гучних справ. Ну, насправді, ви подивитеся, що це є не просто тенденція по пану Януковичу, це тенденція по будь-яких гучних розслідуваннях, які в нас з вертольотами і тому подібне. Це щось перетворилося... так чи інакше, от державна зрада президента, така безпрецедентна справа. В першу чергу, ви праві, вона має бути публічна. І сьогодні прикута увага суспільства так, до цієї так, справи. Так, вона має бути публічна, це головне правило, щоб забезпечити об'єктивність. Але маю на увазі, не можна робити з цього шоу. Тому що ми бачили кілька етапів, коли в ході розслідування, коли Генеральний прокурор України робив дійсно шоу, і всі правники в один голос заявляли про те, що це не можна заявляти, це взагалі є правовий нігілізм, і тому показували рішення Європейського суду, що якщо це робить ці заяви Генеральний прокурор, це є тиск на суд, пояснювали. І зараз сторона захисту, замість того, щоб мати конкретні проблеми з тим, як захищати Януковича, в них одна позиція – вони просто мовчки вичікують, коли наступну заяву зробить чи генеральний прокурор, чи вище керівництво держави, де буде ознака упередженості, і вони настільки, вони таким чином планують відкинути всі докази, які були зібрані в ході досудового слідства відносно Януковича. Тобто це зараз їхня стратегія, оскільки порозуміємо сторону захисту. Коли є дійсно документи, які засвідчують, що пан Янукович закликав, ініціював, це навіть на рівні міжнародних організацій оприлюднено вже, не є великий обсяг інструментів у сторони захисту для того, щоб спростувати цю інформацію. І вони використовують в цій ситуації винятково помилки українських правоохоронних органів. Не може генеральний прокурор використовувати своє повноваження для того, щоб чи захистити свою політичну каденцію, чи кар'єру, і робити такі заяви, чи в залі Верховної Ради, чи в пресі. Тобто ми наполягаємо на тому, що відносно Януковича має бути публічна справа, це однозначно, за цим мають стежити кожного дня. Але звіти по цій справі і всі дії мають бути винятково професійними. І якщо цього не буде дотримано, на жаль, ми можемо отримати те, що
як то кажуть, Віктор Федорович Янукович буде виправданий. От, власне, як захист може скористатися оцими помилками генпрокурора? От захист вже місяці, відколи сторона захисту почала цю роботу, вони саме апелюють на ці моменти. Слабка позиція захисту є в тому, що вони зараз вимагають від України вжиття міжнародно-правових засобів, тобто звернення до Мін'юсту Російської Федерації, щоб забезпечити допит пана Януковича і тому подібне. Ну, використовують всі можливі способи. Але позиція України тут є досить сильна, тому що є всі наявні ознаки, що сам Віктор Янукович відмовляється від прийняття участі у правосудді відносно його особи. В тому числі в нього діють на території України професійні адвокати. І вони не реалізують у повній мірі права обвинуваченого. Тому ця позиція є слабкою. А, перепрошую, сильною для України. А з точки зору слабкостей, то це, звісно, потрібно уникнути будь-яких політизацій цієї справи і перетворення цієї справи на шоу. Тому що ми вже бачили, це не можна ніяким чином цього уникнути. Подивіться на реакцію Інтерпола по наших вищих посадових осіб. Можна прийняти на віру заяви міністра юстиції чи генерального прокурора, що там змінився склад Інтерполу і там частина вже росіян в цьому органі. Ну, це є неграмотно, на мій погляд. Грамотність полягає в тому, що там є чіткі ознаки того, що держава допустила політизації цих справ. Це і Іванющенко, і інші особи. Тому маємо з одного боку реакцію, що суспільство читає новини, що дивіться, вже і не шукають і цю особу із санкційного списку, і цю не шукають, вже і активи розблокували. І маємо заяви політичні, що, ви знаєте, там в Інтерполі змінився склад і вже серед людей, які приймають рішення, росіяни. Ну, це не є професійно. Тому перспектива в цій справі є. І Україна має використати всю доказову базу для того, щоб звинувачення було доведено до логічного кінця, завершення. Однак суд має бути об'єктивний. Пану Віктору Януковичу мають бути забезпечені всі процесуальні інструменти захисту його особи для того, щоб уникнути можливого скасування цього рішення, в тому числі в подальшому Європейському суді. А з приводу подальшого Європейського суда, чи достатньо в Україні все ж таки доказової бази, щоб виграти цю справу в Європейському суді, щоб Янукович, коли буде позиватися до Міжнародного суду, не зміг оскаржити рішення українського суду? Знаєте, саме по цій справі, по державній зраді, на наше переконання, як сторонніх осіб до цього процесу, доказової бази є достатньо для того, щоб кваліфікувати дії особи як державну зраду. Є достатньо. В цій справі не є багато матеріалів, оскільки вони переважно ґрунтуються на публічних даних. Генеральна прокуратура має в основі цього звинувачення публічні дані про заклики до дій на шкоду державному суверенітету і додатково має покази свідків. Це основа цього звинувачення. Тому ця справа має мати саме логічне завершення, вона має бути вирішена в суді остаточно. Є велика проблема з іншими справами відносно Віктора Януковича і інших вищих чиновників в Україні. Справа в тім, і це вже робили застереження міжнародні організації, що фактично жодного об'єктивного розслідування в Україні відносно корупції, відносно економічних злочинів, так званої, як каже у нас кожен генеральний прокурор команди Януковича і так далі, що жодного не почато, не розслідувано і не доведено. Тобто сьогодні це в нас єдина політична справа. Уявіть собі, були заяви про сотні мільярдів, вкрадених в Україні і так далі. На сьогодні немає. А чому так? От недостатньо доказів? Ні, на наше переконання, не те, що недостатньо доказів, нас все ж таки вводять оману щодо об'єктивності розслідування цих справ. Якщо їх нема, якщо вони не розслідуються, то потрібно або одне заявляти, що це неправда, що Віктор Федорович Янукович і його команда, як говорять, вкрали від українського народу 100 мільярдів доларів. Або потрібно проводити розслідування. Пане Станіславе, а от як пояснити, як би ви пояснили, чому цих справ немає? Я поясню, хто цьому зацікавлений їх не відкривати? Чому? Відвертим результатом, якісь домовленості, відвертим результатом цьому всьому є ті ознаки, що в нас змінився один генеральний прокурор, другий генеральний прокурор і третій прокурор дуже недовгий час працює в Україні. Тобто конкретні ознаки того, що жоден генеральний прокурор не може взяти на себе цю відповідальність, не може цю справу довести до логічного кінця, ну, вони наводять суспільство на запитання, що хто є в цьому зацікавлений.
Очевидно, що якщо немає цих справ, то тільки дві відповіді – або непрофесійність, або пряма зацікавленість діючої влади. Оскільки може бути така ситуація, що частина політичної еліти, яка сьогодні є при владі, вона так само успішно працювала із владою Януковича. Може бути така ситуація? Я вважаю, що так. Більше того, що це підтверджується навіть персональним складом осіб, які сьогодні є при владі. В тому числі, давайте глянемо і на парламент, давайте глянемо, нас прийнятий закон, який передбачав люстрацію. Однак, ви знаєте, він не мав спрямування якісного, тому що люстрували і людей, які ефективно працювали на своїх посадах, і частину людей, які працювали за час каденції пана Януковича. Однак в нас в Україні не змінилися глобальні речі. В нас олігархічні зв'язки не розірвані, а це є основа тих зв'язків, через які сьогодні і команда Віктора Федоровича Януковича, і колишніх експосадовців продовжує опікуватися питаннями, які стосуються їхньої особи в Україні. Ми, звісно, не можемо в цій студії говорити про те, що якась особа дала хабар за те, щоб її справу закрили чи не розслідували. Але як пояснити ознаки системної бездіяльності за ці 3 роки, які були присутні при 3 генеральних прокурорах, по різних справах, по які вже афішувалися і активними учасниками громадянського суспільства. От як пояснити те, що відносно пана Клюєва був колись лист, що він не перебуває під слідством в Україні? Хтось за це відповів? Ніхто. Тому, звісно, ми живемо, потрібно це визнати, у дуже корумпованому середовищі Україна. Потрібно розуміти, що ми замикаємо цей ланцюг країн по рівню корупції у світі. І припустити в цій ситуації, що у нас немає об'єктивного розслідування через те, що є корупційні зв'язки з минулою владою, це є дуже просто і це є насправді обґрунтовано. Тому що, ще раз, ми живемо в корупційному середовищі. Потрібно це розуміти. На мій погляд, єдиною людиною, яка цю ситуацію може розв'язати і має на це політичну волю, мав би бути президент. Ви ж пам'ятаєте заяву, що до пана Віталія Яреми, генерального прокурора, потрібно посадити 3 своїх друзів, заслужити довіру президента і українського народу. Чи цього відбулося? Чи спромігся генеральний прокурор? Не спромігся, тому що насправді він не зміг відділити себе від цього корумпованого середовища, не зміг і не захотів війти в історію, на мій погляд. Можливо, ще причина пов'язана не лише із корумпованістю сьогоднішньої системи, а, власне, із тією судовою реформою, яка триває в країні, яка розпочалася майже рік тому. Ви знаєте, зараз дуже модно стало говорити з боку прокуратури, НАБУ і інших правоохоронних органів, що ми затримуємо, ми формуємо доказову базу. І потім чомусь люди затримані, більшість з них виходить на волю під заставу. Вони тут трошки маніпулюють, тому що в першу чергу це рішення про заставу або взяття під варту. Потрібно завжди розбиратися, яким же матеріалом володіє прокуратура або НАБУ, щоб стверджувати, чи суд прийняв законне чи незаконне рішення. Я можу стверджувати, як суб'єктивну точку зору можу. Ми, як проєкт «Відкритий суд», моніторимо безліч таких справ. Це сотні справ, переважно в Києві, відносно вищих посадових осіб. І якщо подивитися хоча б кілька відео з тих, де наше обвинувачення, рідне українське, відстоює свою позицію, що людину потрібно взяти під варту, ви побачите, що це на 70-80% все є припущення. І вони ставлять це припущення на стіл, хочуть захищати в суді. Так, суспільство просто, ви знаєте, вже на прізвище реагує. І минулих посадовців, і податківців, і бачить їхні будинки. Але ми живемо в правовій країні, якщо ми її будуємо. Потрібно завжди мати докази. Замість того, щоб формувати належно і збирати ці докази розслідування, ми бачимо, на жаль, дуже багато просто припущень. І суд залишається перед вибором. Тобто, я не виключаю те, що із суддями теж ведеться ця робота. Але якщо порівняти проблему того, що десь це, можливо, хабарі суддям, і людина виходить під заставу, і порівняти з тим, яка якість сьогодні тих документів, які надає Генеральна прокуратура і НАБУ, я вам скажу, що 90% проблема у тому, що Генеральна прокуратура і прокуратури місцевих рівнів, вони неправильно, недостатньо якісно збирають ці докази. І ми дуже добре знаємо цю історію, що спочатку вони формують кримінальні справи для того, щоб на них потім, умовно кажучи, виходили
щоб ці справи закривати. І знову приходить нова команда, знову відкривають, знову закривають. Тобто я можу з професійного досвіду сказати, оскільки ми щодня у цих вирід цих подій, що це питання в Україні не змінилося на рівні правоохоронних органів. Це є правда. Ну, можливо, ми ж говоримо сьогодні про те, що у нас відбувається оновлення кадрового потенціалу у всіх ланках, і що стосується Генеральної прокуратури, взагалі прокуратури на всіх рівнях. І навіть на цьому наголошував Юрій Луценко з парламентської трибуни. Хотілося б всім нам, щоб приходив молодий працівник, як, знаєте, в цих американських серіалах, щоб він відчув свою місію. І що він веде, до прикладу, зараз молодий прокурор веде справу Януковича, представляє інтереси. Хотілося, щоб ці люди відчули своє місце в Україні, ви знаєте. Але є одна проблема. По всій Україні тисячі людей нових приходять в цю систему. І вони бачать, як керманичі в цій системі продовжують за старими правилами, за старими законами працювати, умовно, в лапках. Тобто вони залишаються в цій системі? На другий, третій місяць задають собі питання. Вони не змінюють систему, вони підлаштовуються під цю систему. Так, да, і вони задають собі питання, які тут правила, і я буду грати по цих правилах. Тому нам все ж таки риба гниє з голови, не було вирішено завдання. Створили ілюзію конкурсів, нових людей, але подивіться і на поліцію, подивіться на... Не можна, на жаль, за два, за три місяці, за шість подарувати Україні кардинальної реформи у правоохоронній системі. Пане Станіславе, хочу ще вас запитати про одну безпрецедентну судову справу, оскільки суд відкрив провадження у справі про перегляд вмісту споживчого кошику українця, і принаймні на цій справі наголошували саме ви. Які перспективи її розгляду? Дякую, що ми це згадали питання. Перспективи ми очікуємо дуже хороші. Оскільки, ви знаєте, ми вже два роки цю тему якби ведемо, споживчий кошик, і в нас було дві перемоги над урядом. Але, принаймні, уряд нещодавно заявив про те, що він готовий його переглянути, споживчий кошик. Так, все почалося з того, що уряд начебто пішов на поступки і затвердив 3200, однак почали вони ці 3200 збирати не за рахунок економічних реформ, а за рахунок тиску на бізнес, тому що це було перекладено фактично збільшенням ставки, яку має платити бізнес за своїх працівників. Це неправильно. Мова йде про мінімальну зарплату. Так, мінімальну зарплату і взагалі стандарти життя. Але ж зараз ми поглянули на це питання ще глибше. Оскільки таким компромісом став затверджений в кінці 2016 року на рівні уряду новий споживчий кошик. Тобто те, що не робилося в Україні з 2000 року, нарешті в нас начебто є новий кошик. 17 років. Так, по суті 17. Коли ж ми з оприлюдненого документу розібралися і порівняли два споживчих кошики, які існували у 2000 році і у 2016, ми взялися за голову. Оскільки 161 показник взагалі не переглядався. Взагалі. Ні на соту, ні на десяту, розумієте, статистично. Це по параметрам споживання необхідного організму людини. 49 показників змінилися винятково в певній частині. Деякі показники взагалі скасовані. Тобто погіршення відбулося. І ми звернулися до суду зараз, щоб скасувати цю постанову уряду з тих підстав, що вона не була обґрунтованою. В нас закон вимагає затверджувати споживчий кошик на підставі наукового обґрунтування. Тепер наше завдання. В справі вже викликані і Кабінет міністрів, і Міністерство охорони здоров'я, соціальної політики, і Мінекономіки. І наше завдання зараз запитати цих людей, звідки ви взяли показник, до прикладу, 4 перукарні на рік? Звідки ви взяли на 25 років, до прикладу, якийсь елемент, там, стілець? І ми будемо задавати ці запитання. І якщо не буде обґрунтування, якщо під кожним показником нема, хто це взяв, хто це написав, то це означає, що ми скасуємо в Україні цю, як ми вважаємо, незаконну постанову, якою було затверджено ці стандарти життя в Україні. Чого ж ми домагаємося? Тому що маніпулює уряд, коли заявляє, що от деякі популісти хочуть, щоб у нас завтра було 10 тисяч гривень. Це неправда. Мова йде про те, що покажіть, будь ласка, споживчому кошику реальні потреби українця. Покажіть там Wi-Fi, мобільний зв'язок, покажіть, ми не живемо вже в первісному віці. Не обманюйте й не дуріть. Оце головна наша логіка. Тобто меседж. Споживчий кошик має підлаштовуватися і мінятися з потребами часу, по суті. В першу чергу, і це передбачено в законі. І в нас є, ви знаєте, висновки міжнародної організації здоров'я,
яка говорить одне, скільки потрібно людині. У нас є уряд і в нас є міністр соціальної політики, який говорить інше. Тобто, у випадку, якщо ваша справа буде виграна в суді, рішення по споживчому кошику, як би то переглянутому урядом, буде відкликано, і уряд буде зобов'язаний переглянути цей споживчий кошик. І ми користуємося зараз правом, що ми вийдемо на незалежну публічну експертизу цього споживчого кошика, який буде представлений перед усіма громадянами. І кожен зможе дати свої пропозиції, якими є його потреби. Тому що те, що зробив сьогодні уряд, це була така політична акція, не пов'язана з реальністю. Ну, канал «Рада» буде активно вислідковувати, власне, події, пов'язані судові рішення, пов'язані із цією темою, оскільки вони стосуються кожного українця. Я вам дякую за розмову. Нагадаю, що Станіслав Батрим, відомий правозахисник, який виграв вже багато судових справ в українських судах, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся далі на парламентському. Побачимось.